У Харкові автомобіль провалився у яму під асфальтом. За інформацією очевидців, сталося це на проїжджій частині на перехресті вулиці Валентинівська і проспекту Тракторобудівників. Фото опублікували очевидці в соцмережах. Вони ж повідомили, що трохи менше місяця тому в цьому місці комунальники міняли труби. І ще два автовласника постраждали сьогодні на вулиці Дерев'янка. Там на припарковані легковики впало дерево. Пошкоджені Нісан і Пежо. Люди травм не зазнали.